Як зараз відбувається справа? Чи був суд? Що зараз світить хлопцям? Що, чим загрожують ним? Да, смотрите, ситуация какая сегодня у нас в регионе. Заехал сюда определенный, я их так назову, криминальные какие-то авторитеты. Когда был первый наша встреча, мы сели, обговорили, сказали, не лезьте крымским татарам, занимайтесь своим делом, и мы никого не трогаем. Но когда определенные люди приехали и наложили на ихнем языке, я уже скажу, как дань, сразу люди чьи испугались, я не знаю там как-то. Но это потом людей взбудоражило, очень взбудоражило людей. И люди сказали, никому мы никаких даней платить не будем, тем более кому донецким. Что сейчас происходит с затриманными? Вы знаете, пане Вайсера? Де вони зараз перебувають? Ні, ми зараз знаходимося біля суду. Зараз їх завели в суд. Ми зараз будемо рішати, народ зібрався. Народ зібрався возле суда. Чоловік 60, 70, 80. Тобто засідання ще не починалося, так? Не було ще початку засідання. Ще засідання не було. Ні, тільки чекаємо, коли суддя пригласить. Підготовиться і пригласять нас за засідання. Зрозуміло, який настрій у вас? Бойовий? Якщо чесно, я вже сутки не спав. Сутки не спав, да. Всю ночь ми простояли возле райотдела. Ми надіялися, що їх відпустять без рішення суда. Чому? Тому що ніяких там каких-то кримінальних розборів там вони нічого не устраивали. Просто приїхали, предупредили і сказали, що передайте своим там людям, что мы долго играться с вами не будем, потому что ветераны, а то это все прошли. Я надеюсь, что те люди, которые думали, что это все так останется, я думаю, такого не будет. Люди уже сильно вруины это все. Взять там те же таксисты, те же огородники. У нас люди очень такие трудяги. Пане Вайсере, дуже вам дякуємо.